Один з дошкільних закладів Хмельницького планують повністю утеплити за кошти НЕФКО, без використання бюджету. Йдеться про термомодернізацію від утеплення фасаду, покрівлі і заміни системи опалення до встановлення індивідуального теплопункту. Це дозволить закладу зменшити споживання тепла та електроенергії на 45%. Рішення про залучення фінансування від Північної екологічної фінансової корпорації одностайно підтримали на позачерговій сесії у березні. На нього є повністю готова проєктно-кошторисна документація, і він визначався в переліку тих навчальних закладів, на які ми мали залучити грант плюс кредит. Тепер тільки грант, його розмір 700 тисяч євро. Це термомодернізація навчальних закладів. Це наслідок важкої постійної роботи, переговорів, лобіювання інтересів, перемовин, розмов, виступів. І ще один грант НЕФКО – безповоротні кошти для створення кращих житлових умов для жителів громади. Корпорація виділить фінансування в рамках програми дій Європейського Союзу, розміщення ВПО та відновлення звільнених міст України. Другий грант, найбільший допоки, який ми отримували, це 8 400 тисяч євро на будівництво житла для внутрішньопереміщених осіб на території нашої громади. Грант погоджений, тепер справа тільки за підписанням угод, і далі оголошення тендерних процедур, і далі вже саме виконання робіт. І можливість будівництва житла для людей, які приїхали і тимчасово знайшли прихисток на території нашої громади. Наразі в Хмельницькому знайшли прихисток майже 40 тисяч українців з тимчасово окупованих міст. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.